Вітаю! В ефірі програма «Очі». Ми готові розповісти вам оперативну, чесну інформацію. Сьогодні ви дізнаєтесь про таке. Яку зарплатню вказувати, аби отримати субсидію? У міністра та місцевих чиновників думки різняться. Це не та, що отримується на руки. На руки отримується трошки менше. Письменниця, чий твір використали у тестах ЗНО, обурена запитаннями до нього. Можливо, доведеться навіть подавати до суду. Львівський вчений винайшов спосіб, як не платити за гарячу воду. Будь-яка людина без технічної освіти може її встановити. Ажіотаж навколо ЗНО триває. Абітурієнти уже склали зовнішнє тестування з української мови та літератури. Двозначними запитаннями школярі незадоволені. Обурена й Галина Пагутяк. Саме її художній текст в завданнях протрактували неправильно. Чи зуміє письменниця відстояти своє авторське право? Чи вистачить балів школярам, аби вступити у виші? Та чи не знайдуться помилки у наступних тестах, дізнавалась Мар'яна Сич. Анастасія гортає зошит із зовнішнього тестування. Школярка зізнається, запитання були важкими, а відповіді двозначними. Яким же буде результат, дівчина не знає. З попередніми тестами минулих років, які я проходила, я впоралась набагато краще, ніж з цим. Аби наступні тести не були каменем спотикання, школярі готуватимуться наполегливіше. Хоча побоюються, на них знову можуть чекати сюрпризи. Я дуже сильно переживаю за українську мову, тому що це дуже сильно залежить від мого подальшого життя, подальшого вступу. Йдеться про ті стежки, які прокладають комахи. Зміст твору під назвою «Душа метелика» Галини Пагутяк розгадували майбутні студенти. Письменниця розповідає, філософський текст тлумачити однозначно не можна. До прикладу, автори тестів називають комах гидкими створіннями, а львівська письменниця – божим творінням. На всю Україну заявила, що нас абсолютно не цікавить, що думав письменник, пишучи цей текст. Можливо, доведеться навіть подавати до суду. Богдан Тихолос – прихильник зовнішнього незалежного оцінювання. Однак вважає, цей рік невдалий. Чверть запитань у тестах були не зі шкільної програми. Тому радить абітурієнтам писати апеляції. Треба скаржитися. Незалежно від того, чи справді існували помилки в завданнях, чи їх немає, центр повинен був гарантувати перегляд цих завдань. Запитання складали вчителі шкіл та викладачі університетів, а далі їх випробовували на учнях, запевняють у Львівському регіональному центрі якості освіти. Наразі учасники тестування скаржаться лише у соцмережах, запевняють чиновники. Офіційних апеляцій до них не надходило. А відтак можновладці вважають, проблем немає. І навіть не думають перевірити, чи є помилки у завданнях з інших предметів. Нічого ніхто не буде переглядати, зошити вже надруковані. Другом чи ворогом стане ЗНО для абітурієнтів. Усі дізнаються уже 12 травня. До цього часу оприлюднять результати з української мови, а відтак школярі побачать, чи мають шанс стати студентами. Мар'яна Сич, Василь Скопик, програма «Очі» на Львів ТБ. З 1 травня оформити заяву на субсидію стане простіше. Вам потрібно заповнити заяву та декларацію про доходи. Та яким ж має бути документ, який засвідчує, скільки ви заробляєте, аби згодом вам не відмовили у допомозі від держави? Оформити заяву на субсидію просто. Потрібно вказати прізвище, ім'я та паспортні дані. А от із декларацією про доходи важче. За офіційною версією, у довідку йде так звана чиста заробітна плата. Принаймні про це в ефірі одного з каналів заявив міністр соціальної політики Павло Розенко. При нарахуванні субсидій буде враховуватися лише чиста заробітна плата, яка видана людині на руки. Брудна зарплата – це та, яка вам нараховується. Мінус 15% податку, 3,5% соціального внеску та 1,5% військового збору. Тоді виходить та сума, яку ви отримуєте на руки. Довідку про доходи громадяни отримують на роботі. Бухгалтери підприємств не завжди знають, яку суму потрібно писати. Всю нараховану зарплату з податком чи без. Не розуміються в цифрах і претенденти на субсидію. Тут на рік виходить порядка 4000 більше. Ну так трохи є. Ті, що я отримую на руки, там ще вираховуються ще якісь податки. А тут знімається, як мені пояснила, 20-15% мінус. А з тих, що я отримую, там ще якісь податки знімаються. І хоча міністр запевняє, що при вирахуванні субсидії беруть лише чисту зарплату, працівники відділу соціального захисту це заперечують. Так справді не враховують податок. Однак суми соціального внеску та військового збору й надалі вписують. Відтак ваша зарплата на папері сумарно на 5% більша, ніж та, яку ви отримуєте насправді. А цей нюанс може вплинути на те, що у вас будуть завеликі заробітки для субсидії. Відраховують єдиний соціальний податок, військовий збір, податок з доходів фізичних осіб. Мешканці подають інформацію лише без податку з доходів фізичних осіб. Перевіряти, чи подали ви правдиві дані, буде вже не соціальна служба, а податкова інспекція. Якщо ви махлюєте, то заплатите штраф. Олена Ровенчук, Юрій Руденко, програма «Очі» на Львів ТБ.
Безпечні новини в умовах війни. Представники мас-медіа, влади та науковці Львівщини сьогодні думали, що робити в умовах інформаційного протистояння з країною-агресором. Обговорення присутні розпочали хвилиною мовчання, аби вшанувати вояків, які загинули на передовій. Потім аналізували роботу новоствореного Міністерства інформації. Наразі, кажуть, замало часу минуло, щоб підбивати підсумки. До журналістів вже в нових реаліях свої вимоги – доносити правду так, щоб не нашкодити інформаційній безпеці держави. Іловайськ, де показували наших вбитих, поранених, давали картинку. А насправді такі картинки діють деморалізуюче на громадян, на населення. Створено міністерство. Якщо взяти розвитку демократичної країни, може воно і не потрібно було б. Але якщо взяти в розвитку або в реальних умовах, в якій знаходиться сьогодні країна, по суті, в стані війни, воно необхідне і потрібне. Ціна життя. Кількість хворих, які потребують гемодіалізу, щороку зростає. Відтак Львівська обласна клінічна лікарня щотижня проводить понад 300 життєво необхідних процедур. Ще майже 50 пацієнтів чекають своєї черги. Апарати штучної нирки є також у Другобичі та Червонограді. Обладнання вистачає, бракує ліжкомісць у лікарні. Отож медики запевняють, такі відділення потрібні в кожному районі. І разом з обласними чиновниками шукають вихід із ситуації. До клініки на гемодіаліз аж із Буська пані Леся їздить тричі на тиждень. Каже, добиратися важко, особливо після процедури, та пропустити її не може. Дуже тяжко відходжу від гемодіалізу. Можете спасти, можете спіднятися, всяко буває. Знаю, що я можу не доїхати, а можу вмерти. Одна ниркова терапія державі обходиться в 1200 гривень. Такі процедури пацієнтам роблять двічі-тричі на тиждень до кінця життя. Медики запевняють, вигідніше пересадити здорові органи. Трансплантація вирішує ситуацію вже і сьогодні. Пересаджується нирка і далі є тільки проблема імуносупресії, щоб та нирка не була відторгнена. Безумовно, що це для бюджету більш вигідно і менш витратно. Та донорів на всіх не вистачає. На свого рятівника пані Ірина чекає уже 10 років. Поки результату немає. Ми всі прив'язані до того гемодіалізу. Три рази на тиждень. Можете собі уявити, ми нікуди не можемо поїхати. Я і в Польщі була на черзі стояла, в Києві на черзі стояла. То також треба піднімати ту проблему, щоб на державному рівні прийняли закон про пересадку. Медики запевняють, кількість донорів зросла б, якби удосконалили закон про трансплантацію. І можна було б пересаджувати органи померлих. Коли є констатована смерть мозка, нам необхідна згода родичів на вилучення органів. Допоки наше суспільство до того не дозріло, виникає проблема в тому, що недостатня кількість діалізних місць вимагає розширення цієї мережі. Над вирішенням цих проблем обласні чиновники уже працюють. Ми плануємо організувати виїзне засідання комітету Верховної Ради і кілька таких законодавчих ініціатив, які будуть від Львівщини. Одна із них – це буде, власне, про відновлення чи узаконення трупної трансплантації, що дасть змогу фактично розв'язати цю проблему. А поки закони не змінили, треба працювати над тим, що є, відтак збільшувати кількість гемодіалізних місць. Хотілося б ще хоч би 2-3 таких центри відкрити. В Новояворівську приміщення відремонтоване і готуємося до його відкриття. Нагадаємо, гемодіаліз – медичний процес, який замінює роботу нирок. Без процедури такі пацієнти не проживуть і декількох днів. Тетяна Дієк, Олексій Музика, програма «Очі на Львів ТБ». Використовувати енергію сонця та не переплачувати шалені суми за сонячні колектори. Львівський вчений винайшов спосіб у теплі пору року не платити за гарячу воду. І тепер цей винахід дозволяє батькам науковця не лише економити, а й отримувати гарячу воду там, куди централізовано вона не доходить. У гостях сім'ї політехівця побувала й наша знімальна група. Центрального водопостачання гарячого в селі нема. А в нас вода гаряча постійно є. Відтак батьки задоволені, адже користуватись гарячою водою безкоштовно вони можуть, допоки на дворі сонячна погода, а на термометрі вище нуля. Незалежно, от, яка чи вітряна погода, чи не вітряна погода, якщо утеплений бак гарно, утеплені труби,
то вода буде постійно, буде цілу добу триматися тепла. Дуже вдячний сину, особливо я, тому що на кухні, якщо під руками є тепла вода, то для господині дуже зручно. Аби з крану потекла гаряча вода, Степан експериментував чимало. Випробував 7 різних приладів. В результаті вдалося навіть зекономити на металевій конструкції, яку використовують для кріплення звичайних колекторів. Чому вони дорогі? Тому що виготовляються з міді. Мідь, яка у нас вся привезена. Сама конструкція, так? Так. Їх роблять з міді, відповідно. Потім ту мідь треба спаяти. Відповідно, ці матеріали для спаяння, вони також дорогі. Це набігає, набігає, набігає. Відтак Степан каже, сонячний колектор не є відкриттям. Новим є його розташування. Новизна колектора є в тому, що він поєднаний з конструкцією будівлі, зокрема з покриттям. Будівля отримує впродовж року велику кількість сонячної енергії. Це може бути 100 кВт-годин на метр квадратний в наших широках. Попри це є люди, які скептично відгукуються про винахід Степана. Олег займається енергоощадними системами вже понад 10 років і каже, що такий колектор краще використовувати у південних областях. Сонце не завжди є в нас, особливо в нашому західному регіоні, не завжди сонце, а людині треба тепло і тепла вода. Весь час і стабільно. Натомість до досліджень Степана Шаповала почали долучатися і студенти політеху. Одним з перших був Остап. Зараз він аспірант і працює над науковою роботою, де й описує принцип роботи дивовинаходу. Система настільки проста, що будь-яка людина без технічної освіти може її встановити. Сонячне проміння попадає на верхнє гофроване покриття сонячного колектора, нагріваючи його. Від нього тепло передається трубкам контуру циркуляції, по яких циркулює теплоносій. За рахунок гравітаційного тиску вода піднімається в бак-акумулятор. З допомогою колектора, який зібрав Степан Шаповал, можна зекономити чимало грошей. Адже вартість одного квадратного метра такої системи коштує приблизно 1000 гривень. Натомість за іноземний аналог такої ж площі доведеться викласти ледь не $500. Система ця за 2 роки вона себе повністю окупляє, така система. Костянтин Мельников, Віталій Дмитерко, програма «Очі на Львів ТБ». Міліція посилено патрулюватиме Львів під час травневих вихідних. Для охорони громадського порядку на вулицях міста додатково залучать бійців батальйону Львів та батальйону судової міліції. Загалом спокій у місті забезпечуватимуть 1700 міліціянтів. Правоохоронці просять містян не піддаватись на провокації, а про будь-які спроби диверсії негайно повідомляти за номером 102. Побачити, як виглядали українські архітектурні пейзажі ще наприкінці 19 століття, відтепер зможуть усі охочі. У Львові презентували книгу, у якій мистецтвознавці зібрали картини відомого білорусько-польського художника Наполеона Орди. На своїх полотнах митець зображав цікаві та неординарні будівлі свого часу. Відтак львівські мистецтвознавці впорядкували художні шедеври у 8 альбомах. А картини, на яких зображені українські пейзажі, вирішили об'єднати у книгу «Наполеон, Орда та Україна». Вона буде цікава і мистецтвознавцям, архітекторам, вона буде цікава любителям старовини, тому що багато є пам'яток таких, яких вже зараз нема. Українська книга для мешканців зі Сходу. Львів'яни зібрали більше 1,5 тонни найрізноманітнішої літератури. Її передадуть до 6 міст, де зараз не вщухає війна. Більше 10 місяців у Львові тривав збір літератури в рамках акції «Підтримай Донбас, принеси українську книгу». Врожай вдався чималий, а тематика книг різноманітна. Учениця Діана розповіла, тільки у їхній школі назбирали більше 500 видань. Під час цієї акції ми, тобто діти, учні і шкільна бібліотека, збирали книжки, різні художні, дитячі, історичні і різні романи. Ми зібрали 55 книжок. Мета акції – поповнення фонду бібліотек таких міст, як Слов'янськ, Добропілля, Красний Луч та інших. Книги про культуру, традиції та історію сьогодні важливі для східних областей, адже вони прямо впливають на формування світоглядів тих українців, які зараз живуть у війні. Тут присутня власне, художня література про козаків до літератури чіткої, скажімо, про Степана Бандера. Ми не даємо російськомовної літератури, і ми не даємо літератури, котра була до 91-го року. Сьогодні ці книги будуть відправлені шляхом нової пошти у централізовану бібліотеку міста Сєвєродонецька. Львів'янка Олена не знала про збір книг у місті, проте радіє, що такі акції проводять, адже у самої на сході живе рідня, яка потребує української книги. Дійсно, там повинні читати книги українською мовою. У мене проживає родина, двоюрідні сестри, племінники. Вони дійсно не розмовляють українською. Вони майже її не знають. Акція зі збору книг у Львові є безстроковою, тому усі охочі можуть приносити літературу. Книгарню є що на проспекті Свободи або ж у будинок вчителя на вулиці Коперника, 42. Олесь Варач, Василь Скопик, програма «Очі на Львів ТБ».
Події, які варті вашої уваги, вже на нашому сайті, адресу якого ви бачите на екрані. Дивіться найбільш оперативну, чесну інформацію вже завтра о 20:00.